До одного із наметів у Полтаві, який встановили, щоб люди могли зігрітися та підзарядити пристрої під час вимкнень електроенергії, вдруге прийшла Поліна Скляренко. Я прийшла позайматися на уроках. А вдома чому не займаєшся? Бо немає інтернету та світла площу 4 години. У наметі є тепло, генератор, електрочайник та подовжувачі. Третій день поспіль сюди приходить Олександр Цвітков. У пункті проводить по 5 годин на день. Сижу, общаюсь з друзями, працюю через телефон. Можна з людьми поговорити, познайомитися знову. Пункти, куди люди можуть прийти зігрітися, підзарядити пристрої та випити гарячі напої, на Полтавщині почали облаштовувати від 23 листопада, коли через російські обстріли у регіоні на добу зникла електроенергія. Відтоді в області запрацюють 261 пункт, із них 217 облаштували органи місцевого самоврядування, 44 – рятувальники. За тиждень пункти на базі Державної служби надзвичайних ситуацій відвідали понад 9300 людей, розповіла речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. А ті, що створили у громадах, відвідали майже 18 тисяч людей, повідомив речник начальника обласної військової адміністрації Максим Ковальов. Перші дні ми фіксували, коли вони тільки запрацювали, і тоді, коли був велике відключення в нас і в місті, і в області, і в Україні в цілому, ми фіксували тільки на одному такому пункті мобільного до тисячі людей. Це за добу. Зараз маленький наплив, тобто людей мало приходить. За словами Світлани Рибалко, у 4 пунктах є інтернет. За фінансові можливості ним забезпечать і решту. У Полтаві місця, куди люди зможуть приходити у разі довготривалих вимкнень електроенергії, облаштували також у деяких навчальних закладах. Ми визначили 87 таких локацій, але 24 з них сьогодні забезпечені генераторами, які можуть працювати в режимі 24/7. Решта сьогодні продовжить комплектуватися. Якщо настане ситуація блекауту, ці пункти готові прийняти людей 24/7. У цих пунктах знаходиться певний запас їжі, також їжа, яка не потребує термічної обробки, і певний запас технічної, а також питної води. Щодо інтернету, сьогодні старлінки туди не закуплені, але процедура пошуку цих засобів зв'язку продовжується. В одному із таких пунктів на випадок довготривалого вимкнення електроенергії є генератор та місця, де можна зарядити пристрої. Є дві локації, які облаштовані буржуйками, і ці буржуйки вже встановлені, виведені, вони повністю готові для обігріву. Крім того, у нас є запас дров. Крім того, у закладі облаштована кімната матері і дитини. На випадок оголошення блекауту ми можемо сховище теж використовувати як пункт, де можуть розташовуватися люди, які прийдуть і будуть потребувати такої ось допомоги. За словами Олени Голтвяниці, засоби для облаштування пункту надала міська влада та волонтери. Перш за все, пункти відкривали у тих населених пунктах, де є централізоване опалення, говорить Віктор Стеблянко. Ми з вами розуміємо, що в сільській місцевості пережити блокаут значно легше. У когось пічне опалення, у когось твердопаливні котли стоять. Тобто пережити значно краще. Тому в першу чергу це 15 міст, в яких є централізоване опалення. В усіх громадах є пункти. Шляхи покращення – це інтернет. Ми розуміємо, що в умовах, коли повне заструмлення області відбувається, складно вирішити питання забезпечення інтернетом людей, то над цим питанням ми зараз працюємо. За словами Віктора Стеблянка, в області планують відкрити іще 15 таких пунктів. Каріна Попова та Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.